Смуга перешкод, вечірні ватри, цікаві знайомства, спортивні та командні ігри, гутірки на актуальні теми – це те, що чекає молодих людей, які зібралися у вишкільному наметовому таборі «Лисоня». Вперше тут такі зустрічі почали організовувати ще в 20-х роках минулого століття, а згодом – у 90-х після відродження Пласту. Таборова оселя «Соколиця» – це легендарне місце. Тут з 91-го року відбуваються молодіжні вишкільні наметові табори, через які пройшло вже пару тисяч молоді, і багато з них стали добрими громадянами, активними громадянами, а то й значними провідниками суспільства, які змінюють життя в нашій країні на краще. Колишній комендант Лисоні Іван Ковалик переконаний, такі збори надзвичайно важливі для формування свідомої та патріотичної молоді. На жаль, так сталося, що держава належним чином не звертала увагу на національно-патріотичне виховання. І, зокрема, ті регіони, ті області України, де національно-патріотичне виховання було в занепаді, якраз стали першим об'єктом агресії з боку Російської Федерації. Такі табори, як табір Лисоня імені Івана Гавдиди, вони є тою ініціативою, яка дозволяє на громадських засадах з державною підтримкою формувати молодих людей, державників за своїм змістом, тих людей, які готові захищати територію України, тих людей, які готові працювати на благо України. Щодо цьогорічної програми табору, то організатори традиційно запланували і фізичні, і розумові навантаження, адже окрім змагань, чималу увагу в Лисоні приділяють історії та націоналізму. Я дуже задоволений таборовиками, їхнім складом. Ще по дорозі до табору вони були дуже співочі, активні, люди розумні, дійсно кмітливі. Новизною цього року є легенди, згідно яких діють ройовики. Рої вони відображають певні епохи, тобто є рій січовиків, січових стрільців та воїнів, генералів УГА, є рій ідеологів. Є рій бойовиків УВО, Української військової організації, та ОУН, і є рій упівців. До слова, вишкіл Лисоня триватиме до неділі.